На Рахівщині 8 туристів під час катання на лижах втратили орієнтир та заблукали. З них 4 жителів Хмельницька, а також жителі Києва, Бердянська, Чернівців та Маріуполя. Заблукалих туристів вже знайшли та доправили до місця відпочинку. Стан їхнього здоров'я задовільний, медичної допомоги вони не потребували. На місто Хмельницький вони потрапили в халепу на полонені Крачунявська. А ще один киянин разом із туристами з міста Бердянськ та міста Маріуполь заблукали на полонені Урда. А гірськолижник з Чернівецької області втратив орієнтир в урочищі Грегулець. О 20-й годині рятувальники знайшли усіх заблукалих туристів. Крім того, допомагали професіоналам від СНС, ще й громадські рятувальники, які знаходяться та чергують на гірськолижному. Також рятувальники перед походом у гори просять туристів реєструватися у пошуково-рятувальних пунктах, а також запланувати маршрут, який залежить від ступеня підготовки учасників сходження.